Хаотичної торговлі на новорічні свята не буде. Цього року у місті планують відкрити 5 офіційних майданчиків. Там облаштують будиночки та намети. Підприємцям пропонують заздалегідь укласти договори, бо кількість місць обмежена. Найбільший торговий майданчик буде на площі Героїв Майдану біля центральної ялинки. Ще 4 у сквері Героїв, на бульварі Слави, на алеї Пам'яті та житловому масиві Покровському, колишній комунар. Ціни за місячну оренду на будиночки від 16, на намети від 8 тисяч гривень. На центральній ялинці не буде хаотичної торгівлі, тобто не буде ніяких розкладушок, не буде ніяких стульчиків з воткнутими леденцями, не буде ніяких коробочок, не буде ящиків. Тобто, відповідно, підприємці, які хочуть осуществляти торгову діяльність на центральній ялинці, повинні будуть заключити договори і, скажімо так, користуватися оборудованим торговим містом,